Розплата за анексію. Кремль має виплатити компенсацію українським компаніям. Дивом уціліли. На Закарпатті масштабне обвал ґрунту. Квартирна афера. У Борисполі понад сотня людей не можуть отримати куплене житло. Добрий вечір. В ефірі новини. Підбиваємо перші підсумки дня. Я Ольга Бондарчук. Зустріч нормандської четвірки відбудеться уже найближчим часом, заявив президент Петро Порошенко. Сьогодні він зустрічався з лідерами Німеччини та Франції і запевнив, що перемовини були успішними. Заручився підтримкою, щоб відновити роботу нормандського формату. Про що іще домовились, розкаже Олена Абрамович. Поговорити нормандською трійкою без Росії. З німецькою канцлеркою та французьким президентом Петро Порошенко прибув до німецького Ахена. Тут сьогодні урочисто нагороджували Еммануеля Макрона орденом Карла Великого за його зусилля для об'єднання Європи. В урочистій промові Ангела Меркель привітала і українського президента і запевнила – Захід з Україною. Але ми знаємо, що для розв'язання міжнародних конфліктів часто потрібно багато часу, і ми готові й далі докладати зусиль для збереження територіальної цілісності та суверенітету України. Детальніше спільні зусилля лідери скоординували до церемонії. За сніданком. Французький президент вперше мав нагоду заглибитися в проблему війни на сході України, адже востаннє нормандська четвірка на рівні лідерів держав зустрічалася ще 2016-го за президентства Франсуа Оланда. Про дати наступної зустрічі домовлятимуться наприкінці травня. Ми знаємо, що 18-го і 23-го відбудеться зустрічі з Путіним у Ангели Меркель і у Еммануеля Макрона. І ми чітко узгодили і скоординували ті кроки, той порядок денний, які ми маємо зробити для того, щоб найближчим часом провести засідання нормандського формату по вибору. Найбільш вірогідно це може відбутися в Парижі. Узгодили також позиції щодо миротворчої місії ООН на окупованій частині Донбасу. За словами президента, відповідний пункт має бути включений у дорожню карту Мінських домовленостей. Ми наголошуємо на тому, що безпековий компонент Мінських домовленостей, практика показує, що його неможливо виконати без повноцінної миротворчої місії на окупованому українському Донбасі. І я хотів би подякувати, що і канцлер Німеччини, і президент Франції підтримали цю позицію України, так само, як і це зробили наші американські партнери. Зустрівся Петро Порошенко із президентом Європейської Ради Дональдом Туском. Обговорили посилення санкцій проти Росії. Йдеться про відповідальних за організацію виборів до Держдуми в окупованому Криму. І узгодили дату саміту Україна-ЄС – 9 липня. А ще президент проанонсував засідання Україна-НАТО під час липневого саміту в Альянсі. В дипломатичних колах пояснюють, Київ знайшов спосіб змусити Угорщину припинити блокування цього засідання. З Ахена Олена Абрамович, Іван Єрмаков, новини, Європейське бюро телеканалу «Інтер». На Донбасі внаслідок ворожих атак загинув український військовий. Шестеро бійців поранені, повідомляє штаб операції об'єднаних сил. На всій лінії зіткнення тривають інтенсивні бойові дії. За добу 73 прицільних обстріли з боку окупантів. На Луганському напрямку противник активно застосовував міномети та стрілецьку зброю. Найгарячіше було в районі Зайцевого та Новолуганського. І вже на світанку найманці атакували наші позиції в Артемовому та Причепилівці. Під ворожий вогонь знову потрапив пункт пропуску Майорське. Бойовики стріляли з боку окупованої Горлівки. Минулося без жертв. На Донецькому напрямку вогневі зіткнення не припиняються по всій лінії фронту. Від околиць Авдіївки до наших опорників у Приазов'ї. Проросійські найманці активно застосовують заборонену Мінськом ствольну артилерію та міномети. Під вогонь гармат 122-го калібру потрапили оборонні укріплення Збройних сил в районі Старогнатівки і Новогнатівки. Не стихає напруга і на Авдіївському плацдармі. На позиціях армійців в районі Кам'янки побувала Ірина Баглай. З 8 часов вечора. Повністю стрілкотня, міномети, СПГ. Ну, все працювало вже. Щойно стемніло напередодні, як ця лінія фронту в районі села Кам'янка неподалік Авдіївки спалахнула. Бійці кажуть, навіть з рахунку збилися, скільки мін розірвалося поруч. Було достатньо, так що, тобто, вважали аж
я не знаю, можна було уста читати. Одночасно із салютами в окупованих містах Горлівка, Ясинувата і Донецьк російські найманці стріляли просто посеред вулиць у небо, кажуть місцеві жителі. Ближче ж до ночі постріли пролунали і в бік українських позицій. Прильоти від 82, ну від всього з того, що заборонено мінськими домовленостями. Як зазвичай, русський мір ставлять позиції мінометні прямо посеред жилих будинків. Танки та артилерію бойовики частково тримають у містах, а решту підігнали майже впритул до лінії зіткнення. Командир показує ліс, де до війни був заповідник. Тепер тут розташовується вбивче озброєння. Залізячі в вигляді танків, САУ, просто там БТРи якісь є, маються, і техніка постійно рухається. Тобто, в принципі, маємо перед собою укрепрайон. Та найважче нашим захисникам відбивати атаки, коли ворог відкриває вогонь з об'єктів соціального значення. Є заборона щодо стрільби на насосну станцію і на Донецьку фільтрувальну станцію, які забезпечують водою населені пункти від Авдіївки і аж по Маріуполь включно. Тобто, у нас трохи зв'язані руки. Цієї ночі вони знову стали прикриттям для бойовиків. З насосної вчора, наприклад, працювали з гранатометів, ручних і автоматичного. Під обстріл група найманців укотре спробувала прорватися до позиції українських десантників. Місцевість дозволяє їм підповзати вкрай близько. Тобто вони не скриваються взагалі. Підготовлені. Реально підготовлені люди. Ну, тому що дурочки б так не лізли. І сьогодні ще до світанку над головами бійців знову свистіли кулі. Тобі з 10:04 почалось. Да, начали вести огонь. Ну, начали сначала с тяжелого, с РПГ. Вот. А потом уже начали стрелять уже такого пулемета. Бій тривав годину. Ірина Баглай, Даніель Косаковський, Ігор Щепет. Новини з Донецької області, телеканал «Інтер». І знову обшуки в окупованому Криму є затримані. Як повідомляє інтернет-спільнота «Кримська солідарність», на світанку російські силовики увірвалися до помешкання братів Сейтусманових Ернеста та Енвера у селі Байдари, що під Севастополем. Їх обох затримали, пізніше одного з братів відпустили. Енвер ще досі у відділі ФСБ. В чому звинувачують – невідомо. Суд у Гаазі зобов'язав Росію виплатити українським компаніям компенсацію за анексію Криму – 159 мільйонів доларів. В ухвалі Третейського суду йдеться, що Росія відповідальна за порушення прав українських інвесторів, починаючи з березня 2014 року, коли Путін підписав указ про анексію Криму. Позов проти Федерації подавали 18 українських компаній та одна фізична особа. Це рішення стало першим в історії, за яким Москва змушена виплатити компенсацію внаслідок анексії півострова. Судовий розгляд представники Росії повністю ігнорували. Нові санкції проти Росії запроваджують Сполучені Штати. Фахівці американського Держдепартаменту встановили, що деякі російські компанії порушили закон про непоширення зброї масового знищення. Йдеться про співробітництво у воєнній сфері з Іраном, Сирією та Північною Кореєю. Нові обмеження зачеплять цілу низку оборонних структур Росії, конструкторських бюро і науково-дослідницьких інститутів. Крім Росії, санкції запровадили і проти компаній Ірану, Північної Кореї, Китаю, Туреччини та Саудівської Аравії. Кабмін затвердив перелік державних підприємств, які підлягатимуть приватизації у 2018-2020 роках. Першими з молотка пустять 26 великих підприємств, включаючи 5 обленерго і кілька десятків малих об'єктів. За рахунок приватизації Держскарбницю планують поповнити більш як на 21 мільярд гривень. Прем'єр заявив, що уряд уже підготував необхідний пакет законопроєктів з урахуванням європейських стандартів. Я розумію, що є приклад в 90-х роках проведення приватизації. Ну, то ж не була приватизація. То просто за копійки позабирали те, що належало державі. Наше завдання – конкурентно продати те, що не є стратегічним для України. Я хочу наголосити, що стратегічні компанії залишаться в власності держави. А все інше мають прийти ефективні власники, прозоро, і почати модернізацію підприємств, створювати нові робочі місця, виробляти більш якісну продукцію і так далі. Вибух у центрі Львова. Постраждала неповнолітня дівчина. Зараз вона у лікарні. Що саме рвонуло і в якому стані потерпіла, дізнавалася Галина Якушко.
Усе трапилося в центральній частині міста на вулиці Зерновій. Вибух пролунав у 6 ранку в цьому бістро. За попередніми висновками поліції, вибухнув балон з газом. Причиною вибуху міг стати витік побутового газу. За цим фактом відкрито кримінальне провадження за частиною першої статті 270 Кримінального кодексу України. Це порушення вимог законодавства щодо пожежної безпеки. Санкція статті передбачає максимальне покарання у вигляді обмеження волі терміном до 3 років. На момент вибуху всередині кіоску перебувала 17-річна дівчина. Від вибуху її жбурнуло в стіну, опалило обличчя. У дитини стан середньої важкості, діагноз трус головного мозку, термічний опік 2-го ступеня. Проконсультуюсь сьогодні обов'язково дитину комбустіолог, тобто лікар, який займається проблемами опіками. І буде отримувати лікування. Лікарі кажуть, постраждала скоро одужає і запевняють, сиді від опіків не залишиться. У лікарні вона пробуде ще кілька днів і повернеться додому. Проте медики зазначили, родина досі не поцікавилася її станом, батька в дівчини немає, а мати, ймовірно, на заробітках за кордоном, розповідають сусіди. У квартирі, де зареєстрована потерпіла, двері ніхто не відчиняє. Там не благополучна сім'я, не знаю. Неблагополучная семья, не знаю. Хорошие очень девочки, близнецы. Ну вот они учились в училище, я все время тут вот их вижу, здоровались, хорошие девочки такие. Що робила дівчина в закладі швидкого харчування та ще й у вранішній час, достеменно невідомо. Поліцейські не відкидають, що неповнолітня могла там працювати. Далі це питання вивчатимуть соціальні служби. Галина Якушко, Юрій Голубінка, новини, телеканал Інтер Львів. На Прикарпатті побили лікарів. Родичі хворої кажуть, їх обурило, що в лікарні не поспішали надавати їй допомогу. Медики ж стверджують, чоловіки були на підпитку і одразу накинулися на них зі стусанами. Чия правда, з'ясовували наші кореспонденти. До Калузької центральної лікарні троє чоловіків уночі привезли непритомну жінку. Ось відео з камери спостереження. Розлючений чоловік вимагає від чергової медсестри негайно покликати лікаря. Ну, подивіться, будь ласка, На крики реагує охоронець. Він забігає в приймальне відділення, а вже за кілька хвилин зав'язується бійка. Медсестра Тетяна, яка саме чергувала, каже, чоловіки були добряче на підпитку і поводилися неадекватно. Один з них накинувся на неї зі стусанами. Він зразу почав бити. Почав шарпати і копати. Так він хотів копнути в живіт, я відвернулася, він попав якраз в стегно. Від отриманих ударів у медсестри чимала гематома. Сьогодні жінка на лікарняному ліжку, дісталося й охоронцеві. У охоронця забій носа і забій лівої скулової ділянки з носовою кровотечею. Керівництво лікарні запевняє, реаніматолог почав надавати допомогу хворій менш ніж за 4 хвилини. Жінку вдалося врятувати. Як з'ясувалося, та знепритомніла, бо вдома наковталася пігулок. Медична сестра підійшла, спорозпитала, що сталося за ситуацією, і почала телефонувати доктору, який в реанімаційному відділенні знаходився, що він приходив вже до пацієнтки. Утім, родичі пацієнтки переконують, лікарі взагалі не квапилися до хворої, а ініціатором конфлікту називають охоронця. Заперечують і те, що побили медсестру. А він її не бив, нічого, просто взяв за руку і тянув її. Вона не хотіла йти до жінки. Охоронець почав нас матюкати, там, поганими словами ображати, ну, що такі-такі. Та ми почали з ним конфлікт. Хто насправді винен, з'ясовують правоохоронці. Поки що провадження відкрили за статтею «легкі тілесні ушкодження». Якщо провину чоловіка доведуть, йому загрожує до 2 років ув'язнення. Андрій Кравець, Жанна Дучак, Зіновій Автанас, телеканал «Інтер», Івано-Франківська область. На Закарпатті у селі Кольчино стався сильний зсув ґрунту. 20 тисяч кубометрів землі поховали 3 будинки, і порода продовжує повсти. З місця події репортаж Марини Коваль. Була хата, а сталася руїна. І на душі пустота. Під час суву Мар'яни Євдокимової вдома не було. Вранці вона пішла на роботу. В будинку мешкала одна. Земля поховала все її майно та гроші. У сусідів молодого подружжя Глушків під ґрунтом опинилася худоба, котельня та машина. Зруйновано задню частину будинку. Коли почало засипати, Тетяна була вдома із 6-місячним сином, а чоловік буквально за кілька хвилин до того відвіз старшого до школи. Я рада, що ми живі. Що діти живі, і ми з чоловіком. Я лише вже учула такий шум, як землетрус якийсь.
І у хижі почала тріщати, і вижу, що у хижі почався йти дим. Я вже через вікна виділа, що гора оцеплася. Я швидко дитину на руки взяла і почала вікно виривати. Місцеві кажуть, сув стався через роботу щебеневого кар'єру. Усе добути, що не продалося, робітники зсипали просто на гору, яка й обвалилася на хати. Глина, що не йде у продажу, то вони просто тупо сипали з-під рубілки, з-під того. І постійно там я бачу ескаватор, який він суває постійно. І хоч мешканці переконують, що на кар'єри роботи йдуть повним ходом, власники запевняють, підприємство простоює, бо немає ліцензії на видобування каменю. Кар'єр от грудня місяця взривно-вибухові роботи не проводимо. Скажіть людям уваги, будьте добрі. Кар'єр працює, ми зверталися до вас. Не насипайте. У поліції за фактом порушень правил безпеки відкрили кримінальне провадження. Експерти оглянули місце і застерігають – можливий новий СУВ. Хотілося б, щоб ми, можливо, штучно зробили той СУВ, керований, відвести його в бік, для того, щоб не постраждали ці будинки, які житлові, тут проживають люди через дорогу одразу. Доки фахівці думають, як убезпечити інші будинки, власники зруйнованих підраховують збитки. У Мукачівській райадміністрації втрати обіцяють компенсувати. Марина Коваль, Юрій Ковальов, новини, телеканал «Інтер», Закарпатська область. На Чернігівщині активісти заблокували рух трасою Київ-Чернігів. Жителі Козельця невдоволені, що до них тоннами звозять сміття зі Львова. І вимагають припинити перетворювати їхнє місто на поминник, розповідає Даніл Снісар. Трасу Київ-Чернігів жителі Козельця перекрили від самого ранку. Хоч активістів зібралося небагато, на дорозі утворилися затори в обидва боки. Водії автівок, які змушені чекати проїзду, підтримують мітингарів. Я приїхала, дитину з школи зірвала сама з роботи, тому що я хочу, щоб наше місце, наше містечко було не помийна яма львівським сміттям і корупціонерами, а щоб була якась прокурорська перевірка, що нас почув президент. Епопея із сміттям у Козельці триває від початку місяця. Жителі випадково побачили вантажівки з тоннами львівського непотребу, який звозять на місцевий полігон. Два роки вони возять і з рахунком по 30 фур на місяць зерновозів львівського сміття під документами Українки. Ми виступили з цією акцією, для мирної акції, для того, щоб нас почули. Після нашого сюжету на початку травня козалецькі чиновники поспіхом створили комісію, яка б мала взяти ситуацію під свій контроль. Відразу ж відзвітувалися під час перевірки львівського сміття на звалищі не виявили. За документами, буцімто відходи зовсім не зі Львова, а з міста Українка, що під Києвом. Станом на 3 травня 2018-го фактів, які б свідчили про те, що дане сміття привезено із міста Львів, не виявлено. А от нашій знімальній групі ці факти виявити вдалося. Разом з активістами у купі щойно вивантаженого сміття ми знайшли чеки, довідки з печатками та інші документи, які прямо вказували на їхнє походження. Адреса: місто Львів, вулиця Наукова, 104/72. Ще докладна нова пошта. Отримувач: місто Львів. Блокування руху тільки початок, розповідають активісти. Такі акції планують влаштовувати, доки в районі не з'ясують, як львівський непотріб перетворюється на київський. Люди вивозять під чужий двір сміття, і ніхто не може їх піймати. Наступного разу буде 50, а на третій раз прийде весь район. Я просто в цьому впевнений, тому що люди бачать, що відбувається. За дві години люди розблокували дорогу, попри офіційні запрошення із чиновників. До активістів так ніхто і не приїхав. Даніл Снісар, Володимир Дєдов, новини, телеканал «Інтер». Віддайте наші квартири. З такою вимогою понад сотня людей перекрила одну з центральних вулиць Борисполя. Ми вже розповідали цю історію. 12 років тому люди купили квартири в новобудові, але досі не отримали ані ключів, ані документів на своє житло. Чи зрушила справа з місця, розкаже Анастасія Старовойт. Я така жінка, що я на Любомира піду. Пані Віра разом з чоловіком купували квартиру для сина ось у цій новобудові. Та за майже 12 років переїхати сюди зась довелося шукати інше помешкання. За 12 років ми вже зуміли зробити житло,
як нам тяжко не було, ми зробили це житло, щоб він міг з дітками, двоє онуків вже. Таких, як вона, більше сотні. За квартири заплатили, а документи і ключі не отримали. Забудовнику мало грошей, вимагає доплати. Люди звернулися до поліції, та й там не одразу отримали відповідь. Після того, як ми зробили запрос в адміністрацію президента, нам прийшов відповідь офіційний із Бориспільської прокуратури. О том, что 12 апреля следователь закрыл дело. Но это при том, что были все признаки шахрайских дій нашего забудовника. Представники місцевої влади кажуть, вони на боці інвесторів, адже компанія забудовника жодних дозволів на введення будинку в експлуатацію не має. Програли в нас суд з приводу пайової участі і невиконання цих зобов'язань. Знаєте, що роблять? Йдуть в обласне ДБК, не до нас, бо ми не приймемо. В обласне ДБК дають там хабаря, стверджують для правоохоронних органів. І вдумайтесь, вводять в експлуатацію одну чергу. І пишуть, згідно рішення суду, в якому чітко написано відмовити забудовнику в його зобов'язанні нас міської ради, щоб ввести в експлуатацію. Керівники компанії збори інвесторів проігнорували. Решта працівників розбіглися по території. Навіть подивитися, в якому стані придбане житло, люди не змогли. Ви не будете показувати квартиру? Ну, будемо, ну тільки ж не такої кількості людей. Хай приїжджають. У нас субота є офіційно той день, який показуємо квартири. Або від консьєржки не вимагали ключі від помешкань, її взагалі закрили в сторожці. Вказівка керівництва – нікого не пускати. Так, вам що, хлопці, долю показати? А чого ви? Ану, берете камеру. Хто вас закрив? Убирайте камери, я сказала по-хорошому. Кажу, бабуля, хто вас закрив? Убирай камери, я сказала по-хорошому. Убирайте отсюда. Ми маємо право зайти в свої квартири і їх увидіть. Підтвердіть мені, що ви владелець квартири. Обурені люди перекрили одну із центральних вулиць. Люди впевнені, закон на їхньому боці. Якщо забудовник не прислухається до інвесторів і цього разу, ті, в свою чергу, обіцяють піти на більш радикальні міри. Анастасія Старовойт, Олексій Шматов, новини, телеканал «Інтер». Близько 50 ракетних снарядів випустив Іран по ізраїльських військових базах, розташованих на Голанських висотах. Вночі снаряди впали на спірну територію на Близькому Сході, переважна частина якої підконтрольна Ізраїлю. Військовим вдалося перехопити кілька снарядів за допомогою протиракетної системи. Це були гради російського виробництва. Чи є постраждалі серед мирного населення, поки що невідомо. У відповідь Ізраїль вдарив по іранських військових об'єктах на території Сирії. Прем'єр-міністр Беньямін Нетаньяху заявив, що Ізраїль не дозволить іранському режиму знищити єврейську державу і розмістити ядерну зброю на території Сирії. Уряд Австралії виділив 50 мільйонів доларів для розслідування катастрофи малайзійського Боїнга. У Міністерстві закордонних справ Австралії заявили, що протягом 4 років готові фінансувати слідство, щоб допомогти близьким загиблих притягти винних до відповідальності. Боїнг 777, що здійснював рейс Амстердам-Куала-Лумпур, у липні 14-го був збитий російським зенітно-ракетним комплексом «Бук» в небі над Донеччиною. Загинули всі 298 людей, які були на борту. Троє американців, засуджених у Північній Кореї, повернулися додому. На аеродромі військової бази в Меріленді в'язнів особисто зустрічав очільник Білого дому. Про звільнення бранців Пхеньян і Вашингтон домовилися напередодні під час зустрічі держсекретаря США з лідером КНДР. Майк Помпео вже вдруге за півтора місяця побував у Північній Кореї. Під час візиту сторони обговорювали підготовку майбутньої зустрічі Дональда Трампа та Кім Чен Іна. Історичний саміт відбудеться найближчого місяця. Деталі Вашингтон обіцяє розкрити за кілька днів. ЗМІ повідомляють, що лідери спілкуватимуться у Сингапурі. Це надзвичайно важлива подія. Ніхто не думав, що така зустріч стане можливою в найближчі десятиліття. Вона піде на користь Північній та Південній Кореям, а також Японії. Дякую лідерові Китаю Сі Цзіньпіну. Два дні тому він допоміг нам у надзвичайно особливій справі. На Гаваях не вщухає виверження вулкана Кілауеа. Напередодні стався потужний вибух у кратері і черговий викид лави. Це, на думку експертів, може спричинити серію масових вивержень. Побоюються, що вулкан викидатиме каміння в радіусі кількох кілометрів, тож почали евакуацію жителів із віддалених районів. У землі з'являються нові тріщини, з яких виходить лава і отруйний газ. Таких нарахували вже півтора десятка. І ще більшу активність вулкана очікують всередині травня.
Скуштувати королівського торта пропонують у Вашингтонській кондитерській. Там почали готувати капкейки, схожі на весільний торт принца Гаррі та Меган Маркл. Тістечка теж мають лимонно-бузиновий смак і прикрасили їх так само білими трояндами. Весільна лихоманка охопила британський Вінзор. Там з мініатюрного конструктора побудували замок, в якому відбудеться святкова церемонія. А перед ним встановили 500 фігурок учасників процесії. Конструкція містить 60 тисяч деталей. Більше новин у програмі «Подробиці» о 20-й. Ну а я прощаюся з вами до завтра. На все добре.